Останню годину проблематично дозвонитися усім, хто користується послугами «Київстар». З'явилася інформація, що оператор вимкнув зв'язок. События дозвонилися, з'ясували, оператор не вимикав зв'язок, просто через велику кількість дзвінків на лінії локальні збої. Є певні перенавантаження мережі. Вони пов'язані з великою кількістю дзвінків, які останнім часом виконуються. Наші фахівці працюють над тим, щоб зв'язок не працював в повному обсязі.